Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця. Ну що, кажуть, що дива не сталося. Міжнародний суд ООН відкинув більшість звинувачень України проти Росії у справі про порушення Російською Федерацією Конвенції ООН про заборону фінансування тероризму і подолання всіх форм расової дискримінації. Йдеться про позов, який був до повномасштабного вторгнення за 2015-2017 роки. Відповідно, у нас є багато питань щодо того, що Росія таки не є спонсором тероризму, а є сама країна-терористка. У нас є питання до того, що відбувається повна дискримінація і знищення, зокрема, зачищення українців і кримських татар в Криму. Але ООН каже, що доказів Україна надала замало, тому він їх не бачить. Ну і, власне, чи дійсно тих доказів було замало, давайте будемо з тим всім розбиратися. Пане Михайле, то що, дива таки не сталося? Чи все ж таки не все так однозначно? І дійсно якісь плюси в тому, що ООН хоч щось визнала, так і є? Вітаю вас, по-перше. І, по-друге, дива й не може статись, але це дуже важливий процес. Давайте тут зробимо наступні речі. Перше, поки Росія не програє, будуть отакі дивні, як ви говорите, рішення. Не тільки в міжнародних судах, а будь-де. Ви ж бачите, навіть Лавров періодично приїздить на засідання Радбез ООН, щось там говорить і так далі. Це все продовжується. І тому єдиним, скажімо так, правоохоронним органом, який поставить на місце Російську Федерацію, на жаль, для глобальних міжнародних правил, є Збройні Сили України. На жаль, чому? Тому що, в принципі, Російська Федерація обнуляє це все, і будь-яка країна, яка буде мати в себе нахабність такого ж типу, як російська, да, вона може себе так само поводити і абсолютно не звертати увагу до ті чи інші примуси, правила, конвенції і так далі. Але є й позитив. Ну, дивіться, все ж таки зафіксовано частково і дуже важливо зафіксована юридична позиція України щодо геноцидних практик, які використовувала Російська Федерація по відношенню, ми зараз говоримо про Крим, перш за все, по відношенню до кримсько-татарського народу. Там, відповідно, це треба зафіксувати. От все, що треба сьогодні робити, це в будь-якому випадку фіксувати юридично ті чи інші підстави для майбутніх фундаментальних судових процесів. Так само, як це було після краху нацистської Німеччини. Ви ж пам'ятаєте, да? Допоки вона ще існувала, ніяких там судових процесів, чи навіть вони там щось було, десь хтось якісь там позови подавав, але це не мало ніякого суттєвого значення, але після краху, безумовно, все це було систематизовано, і, безумовно, це все було отягчающе. Ну, тобто, це все було набагато, набагато потужніше вдарило по ідеології нацизму, як такому. Так само буде і в даному випадку. Я би зафіксував тут три кроки. Перше, Російська Федерація буде відповідати за злочини тільки у випадку програшу Російської Федерації. Це інша фікція. Я хочу, щоб ми з вами це розуміли. Будь-які компроміси, будь-які переговори з Росією, будь-які Мінськ-2, Мінськ-3, Мінськ-10, це все буде приводити до непрограшу Росії, до невідповідальності за військові злочини. І тоді всі, ще раз підкреслюю, Буча, Гостомель, Ірпін, Куп'янськ, ну будь-що, да, Херсонська область, Донецька, Чернігівська, все, що вони там накоїли, воно не буде мати ніяких юридичних і фізичних наслідків для Російської Федерації. Тому пункт номер один – Росія має програти. Пункт номер два – Росія має програти тільки військовим шляхом. Все інше, оці всі спроби дипломатично ми дотиснемо, санкційно ми дотиснемо. Дуже добре, коли є працюючі санкції. Це дійсно зменшує можливість Росії отримати доходність, яка буде впливати на рекрутингові заходи, мобілізаційні заходи, на там мілітаризацію економіки і так далі. І тут було б набагато краще, якби ми про санкції говорили не абстрактно щось, а про конкретні компанії, які сьогодні працюють, європейські компанії, да? Бо вони з одного боку говорять, ну це ж, дивіться, це ж Росія, це зло, а з іншого боку компанії європейські для того, щоб акціонери отримали прибуток, це ж круто, да? На крові заробляти. Вони продовжують працювати в Російській Федерації. Було бажано, щоб вони отримали прямі санкції також, ну там вторинні чи третинні санкції. Тобто, от вони заробили там, наприклад, $1 мільйон, да? Щоб санкції були такі, 2 мільйони платити тоді в бюджет, який піде на підтримку України, ну з точки зору компенсації за вбивства, руйнацію і так далі, тому подібне. Це друга складова. Ну тобто, військовий шлях.
тільки військова поразка Російської Федерації. А звідси висновок який? Можна там довго говорити про щось і так далі, але в Європі мають прийняти для себе остаточне рішення. Все необхідно передавати Україні. Не на склади, не в арсеналі, не тому, що в нас завтра буде якесь там безпосереднє боєзіткнення країн НАТО з Російською Федерацією. Ні, не буде. Тому що ваша соціологія показує, що ви просто будете спробувати домовитись з Російською Федерацією, віддавши їм щось, частину свого суверенітету чи навіть частину своїх територій. Як би це сьогодні не звучало, ну, дико і так далі. Тому військова підтримка Україні в повному обсязі. І нарешті третій важливий підсумок того, що ми з вами зараз обговорюємо, це необхідність фіксувати юридично всі злочини, які почалися, ну, вони раніше почалися, але будемо фіксувати з початку 2014 року, ну, з моменту атаки на Луганську область і анексії Криму, і це все юридично фіксувати в різних юрисдикціях. Так, сьогодні, відповідно, не будуть прийняті справедливі рішення, але це вже буде туди внесено, і воно буде мати справедливе рішення після пункту 1, пункту 2. Тому добре, що це все фіксується, добре, що ми йдемо на ці, скажімо, судові процеси, добре, що ми там говоримо про, безумовно, геноцидні практики, які в 21 столітті використовує Російська Федерація, по відношенню і до кримських татар, і до жителів інших Криму, і так далі. Значить, ми продовжуємо збирати докази для того, щоб в майбутньому подати там подібні або аналогічні позови для того, щоб довести світовій спільноті, що якщо вона не бачить утисків кримських татар в Криму, то вони якби є. А давайте тут зафіксуємо наступ. Дивіться, є злочини безпосередньо воєнні, та, які скоюються сьогодні під час ведення бойових дій Російської Федерації. Вона не дотримується правил звичаю ведення війни, знову ж таки, вона обстрілює цивільне населення, вона не дотримується міжнародного гуманітарного права, але в цьому приймають участь безпосередньо ті, які сьогодні знаходяться на території України, чи ті, які приймають відповідні накази, ну, тобто видають, ну, відповідні накази і так далі. Але є ж цивільні ще, які там, наприклад, протягом 8 років анексії Криму скоювали величезний обсяг злочинів. Вони безпосередньо в бойових діях, тобто в воєнних злочинах сьогодні на території України не приймають участь, але вони приймали участь безпосередньо в злочинах проти тих же кримських татар. Це також треба фіксувати, щоб потім було конкретно. Оці скоїли оці злочини, інша категорія людей, інші злочини. Це все пожиттєві терміни, ув'язнення і так далі, і тому подібне. Але треба фіксувати всіх. Ми з вами, знаєте, я раджу всім подивитись фільм «Тиха депортація». Це якраз такі, там достатньо доказів. Я не знаю, чому в міжнародних юридичних структурах цього не бачать. Їм достатньо було б це подивитись. Там конкретні докази, там конкретні свідки максимально жорстокого обходження з кримсько-татарськими активістами протягом 14, 15, 16, ну і так далі років. Там достатньо багато всього, що можна використати, якщо ми говоримо про гуманістичні складові. І тому, безумовно, це все треба фіксувати для того, щоб всі, хто скоювали злочини і в Криму, щоб вони також потім не сказали, ні-ні, ми ж до війни не мали відношення, ми ж там трошки присували кримських татар, тому давайте ми десь окремо будемо. Ви сказали про те, що та там санкції мають працювати, та дипломатичний фронт має робити свою роботу, але при цьому треба не забувати про те, що першими і найголовнішими йдуть Збройні Сили України. І тут ми переходимо до моменту, знову ж таки, допомоги Україні. Столтенберг сказав про те, що це допомога не має бути там якоюсь благодійністю, це наша інвестиція, знову ж таки, посилаючись на дані і на опитування, тому що 30% німців сказали, що не будуть чинити опір, якщо би раптом прийшли до них з війною, 30% сказали, що вийдуть загалом з Німеччини. Британія, ну, майже такі ж цифри показує, якщо би раптом в них сталася ситуація така, як сталася в Україні. Тим не менше, ми бачимо, що зараз передвиборчий період розпочався в Сполучених Штатах, і я так розумію, якщо в українців є оце наше улюблене «давайте вже після свят», то я так розумію, що у Штатах тепер розпочався період «давайте вже після виборів». Я маю на увазі допомогу і підтримку Україні в тому числі. Не вийде після виборів, тому що це буде обнулення репутації. Ну, дивіться, ви ж хочете бути глобальним лідером, ви хочете, скажімо так, запроваджувати правила, по яким цей світ живе. Ну, ви не можете сказати, знаєте, ми почекаємо, поки ключовий опонент, який в нашій стратегії національної безпеки прописаний, як такий, як ключовий опонент Російська Федерація, максимально жорстоко, геноцидно вбиває жителів іншої суверенної країни. Ну, це ж нонсенс. Після цього ви виходите, ні-ні, ми самі круті в світі.
Ну, я так зараз дуже коротко, да, і дуже образно про це говорю, але як це буде виглядати? Після цього ви маєте якось себе поводити на глобальній арені і говорити, ні, ми тут головні, ми будемо про правила говорити, а всі будуть казати, які ви головні. Дивіться, Російська Федерація, що захотіла, то і зробила. Прийшла, вбила, вирізала там дітей, повикрадала і так далі. Це нонсенс. Це нонсенс, і для мене це загадковий нонсенс, тому що репутації для великих країн – це ключовий параметр. Да? Це фактор стримування. От ми говоримо там накопичення зброї, фактор стримування, да, там фінансова, скажімо так, можливість, ну, Федеральна резервна система – це фактор стримування. Але ні, репутація – фактор стримування. Тобто країни, які постійно хочуть провокувати глобальний політичний простір, вони мають розуміти, що отримують, ну, покарання за це. І від кого? Від конкретних країн. Якщо вони цього не будуть відчувати, і це, до речі, стосується Європи, яка сьогодні також, вона не розуміє, що відбувається. Вони ж побудували систему, де є лідер Сполучені Штати, ну і з точки зору кількості зброї, з точки зору розміру армії, з точки зору активного втручання в ті чи інші процеси в глобальних спільнотах, де виникають кризи і так далі. Але сьогодні що бачить Європа? Атакують Європу. А Росія ж не атакує щось там десь, да? А Росія атакує Східну Європу. Україна – це частина Європи, безсумнівно, Східна Європа. І Сполучені Штати говорять, ну, давайте подивимося, як там відбувається оце все, що там відбувається і так далі. І тому я б тут все ж таки сказав, що, по-перше, Сполучені Штати точно приймуть рішення на користь України. Так, вони сьогодні знаходяться в жорсткому внутрішньому протистоянні. На жаль, це дуже тяжкий буде електоральний цикл для них. Вони, безумовно, будуть внутрішню проблематику робити домінуючою. Але все ж таки, мені здається, і республіканці, і демократи чітко розуміють, що сьогодні питання виглядає наступним чином. Не підтримка України, там, Ізраїлю і так далі. Це значить мінус інвестицій в свою репутацію, втрата глобального лідерства практично, там певний час, що займеться. І це приведе до того, що світ буде максимально нестабільним, буде багато ескалації, хаосу, і на безпеку доведеться витрачати набагато більше грошей. І це буде стосуватись не тільки південного кордону Сполучених Штатів. Атакувати Сполучені Штати будуть різними шляхами різні країни з нестабільними політичними системами. Тому вони відповідне рішення приймуть. Але є набагато більш оптимістично виглядаючи сьогодні Європа. Вони чітко розуміють всі ризики, які генерує Російська Федерація. Вони перестали, знаєте, от вірити в цю маячню, в цю ілюзію. Я би так сказав, що з Російською Федерацією можна домовитися і повернутися до довоєнних там відносин. Ну, якісь будуть правила, Росія буде їх дотримуватися і так далі. Вони розуміють, що для Росії існування можливе тільки в стані війни. Росія має атакувати Європу. Якщо вона не буде цього робити, то, безумовно, Росія перестане існувати в такому вигляді, як сьогодні. І тому наші західні, ну, вірніше, європейські партнери чітко фіксують, що перше, давайте будемо робити спосилання, наприклад, на того ж пана Шольца, дивіться, Німеччина, вони чітко говорять, треба, щоб всі партнери в рамках європейської спільноти суттєво наростили військову допомогу Україні. Це важливе питання виживання європейського типу життя, європейського способу життя. Це перше. Друге, ми знаємо, що вчора Борель заявив про те, що сукупна військова підтримка Європейського Союзу України 21 мільярд, це ще не враховуючи військові пакети окремих держав, які поки що тільки ще планують конкретну цифру допомоги Україні. Тобто бюджет буде збільшений. Це непогано. Крім того, вони суттєво нарощують інвестиції у військове виробництво. І тут ми перейдемо до Rheinmetall, який говорить, що вони будуть швидко і вже будують швидко заводи по виробництву снарядів, розуміючи інтенсивність артилерійського вогню по лінії фронту і що потрібно надавати все Україні. Далі, четверта складова. Мені здається, що коли вони друкують оці плани війни, можливої війни, скажімо, Росії проти країн НАТО, а ви говорите про те, що там 30% збирається захищати свої території, це трошки не так. Я думаю, що не буде 30%, і мобілізаційні процеси в країнах Європи будуть виглядати зовсім інакше, ніж в нас. Набагато більш складними, я так делікатно скажу, і набагато більш конфліктними, щоб було зрозуміло, що Україна, попри всю нашу внутрішню дискусію, попри всі наші внутрішні складнощі, виглядає набагато більш вмотивованою, набагато більш згуртованою, да, і набагато більш готовою захищати свою територію, свої цінності, свої сім'ї, на відміну від європейських країн. Чому? Тому що вони якраз такі вирішили для себе, що війни такого типу бути не може. Ремарківська війна закінчилась там в Першій чи Другій світовій, після цього тільки війни за допомогою спецназу. Це не так. Але вони не перебудують. І вони це також вже усвідомили. Це супер. Вони це усвідомили. І тому, дивіться,
Вони роблять наступне: збільшують суттєво інвестиції, формують різні агенції, які мають десь шукати там дуже нітроцелюлюзу, яка потрібна там для виробництва тих же снарядів і так далі. Вони пробують це все закупляти, вони пробують це все переоцінити, що не треба робити запаси на складах і в арсеналах, а треба продавати в Україні. І безумовно, вони сьогодні інформаційно, дипломатично, абсолютно точно повністю розділяють позицію України, позицію президента Зеленського, який про це, до речі, вже півтора роки чітко говорить. Дивіться, не просто, ви правильно, ви починали, це не якась там благодійність, ви нам не просто даєте якісь інструменти. Ви інвестуєте в три речі. Перше, те, що ви будете існувати далі, так як ви хочете існувати. Друге, що ви не будете безпосередньо приймати участь у масштабній війні, тому що інвестиції в Україну – це про деескалацію, а не про ескалацію. Ви пам'ятаєте, як вони постійно говорили, ми не можемо дати дальнобійні ракети, тому що це приведе до ескалації в цій війні. Сьогодні вони розуміють, що це якраз про деескалацію. І третя складова – Російська Федерація не є договороспроможною країною. З нею не домовимось, немає ніяких компромісів, тому вона має програти. До цього піти на трансформацію, і тільки це буде гарантувати нам сталий європейський мир. 1 лютого розпочинається ще й саміт в Брюсселі. Ключовим питанням на ньому залишається виділення 50 мільярдів євро для України. Власне, партнери або ж лідери ЄС погодилися щорічно обговорювати виділення допомоги Україні, але я так розумію, що не будуть приставати на пропозицію Угорщини, коли можна буде кожного року казати «я проти», у сенсі «Угорщина проти» виділення Україні, тобто ветувати ту допомогу. Тим не менше, 50 мільярдів. Ваші, я розумію, що у нас тут карт Таро немає, але ваші прогнози на той рахунок, як буде відбуватися це обговорення і, знову ж таки, чи отримаємо ми цю допомогу? Отримаємо обов'язково, тут немає сумнівів. Чому? Тому що це принципове рішення паралельно з тим, що відбувається в рамках війни, переосмислення позиції Російської Федерації в європейських елітах відбувається також певні процеси трансформації Європейського Союзу. Він стає більш жорстким. І вони абсолютно чітко, це навіть не наша вже проблема. Безумовно, добре, що ми почали діалог із, зі Словаччиною, і з Угорщиною. Це нормально, тому що це демократичні країни. З ними треба вести діалог, враховуючи їх національні інтереси. Але я бачу набагато більш жорстку позицію європейської спільноти в цілому по відношенню до, скажімо, країн, які займають там особливу позицію. Чому? Тому що європейці говорять чітко, дивіться, ми ж об'єднались заради якихось там цін в рамках якоїсь концепції. Да? Ми ж не просто так, давайте ми тут будемо один з одним на ринку щось продавати. Ні, це ж ціннісний союз, ціннісний альянс. І тому або ви дотримуєтесь цих цінностей, а ми сьогодні вважаємо, що Російська Федерація – це величезна, фундаментальна, екзистенційна загроза існуванню нашого спільного простору. І тому ми інвестуємо в Україну, знову ж таки, не тому, що ну, нам там щось привиділось, ми хочемо, і це якась благодійність, знову ж таки, ні. Ми інвестуємо, тому що це інвестиції в наш спосіб життя, інвестиції в нашу безпеку, інвестиції в гарантії нашого майбутнього. Ви або разом з нами, або тоді прийміть для себе відповідні рішення. І це достатньо жорстка позиція. Мені здається, що вони поступово будуть трансформувати і систему управління, прийняття тих чи інших рішень колегіальних в рамках Європейського Союзу. Це виглядає непогано. Мені здається, що Європейський Союз стає більш таким життєздатним органом, враховуючи, що він був дуже забюрократизованим, сьогодні він виглядає набагато більш потужнішим. Тому не сумніваюся, що якщо вони прийняли колегіальне рішення підтримати Україну, то їм байдуже вже там ті особливі позиції певних країн. Вони будуть з ними проводити відповідну роботу, в них є важелі впливу на Угорщину, м'яко кажуть, суттєві важелі впливу, набагато більше, ніж комусь здається, в тому числі Орбан це, до речі, дуже чудово і прекрасно розуміє. Що буде робити Україна? Україна отримає допомогу, безумовно, а це макрофінансова допомога, яка має стабілізувати наші, скажімо так, соціальні трансферти, виплати, наш бюджет стабілізувати. Це гарантії того, що в нас є гроші, які будуть забезпечувати соціальну стабільність в країні, яка воює вже два роки. Це дуже важливо, і це, знову ж таки, в Європі розуміють. Друга складова. Ми будемо вести переговори, ви ж бачили, достатньо ефективні переговори провів пан Шмигаль, прем'єр України, з прем'єром Словаччини паном Фіцо. Непогані переговори. Так, це не ідеальні переговори, але між тим це зовсім іншого рівня вже комунікація. Ми бачимо початок переговорного процесу на рівні міністрів закордонних справ і голови Офісу з боку України, і міністра закордонних справ з боку Угорщини. Це також правильна позиція.
Україна буде вести переговори з будь-якою країною, тим більше, якщо вони відносяться до Альянсу Європейського. Чому до Альянсу Європейського? Безумовно, треба вести багато переговорів сьогодні із країнами, які займають нейтральну позицію щодо війни, тому що це все ж таки, знову ж таки, зовсім інший інформаційний, дипломатичний простір, якщо всі навіть нейтральні країни розуміють природу війни, розуміють наслідки неправильного фіналу війни, розуміють, що з Російською Федерацією ситуативно тут і зараз можна щось там преміально отримати, якусь корупційну маржинальну дохід, да, то з точки зору там середньострокової стратегії це вкрай невигідні стосунки з Російською Федерацією. Це треба пояснювати. Але з будь-якою європейською країною діалог це завжди принесе нам додаткові можливості. Мені загалом дуже дивно, як одна країна може блокувати рішення всіх країн, тим більше, коли вона претендує на частину нашої території. Ну, я розумію, що це не Орбан про це сказав, але тим не менше, коли з Угорщини линуть думки про те, що, ну, раптом Україна програє, тоді ми будемо претендувати на західну частину України. Що ви кажете, допомогу їм виділити? Ні, давайте не будемо їм зараз виділяти допомогу, а ми почекаємо. Я не бачу сенсу звертати увагу на заяви будь-яких ультраправих чи ультралівих партій. Дивіться, в тій же Німеччині є АДФ, яка говорить, що треба за це ультраправа, яка треба, що треба закрити вікно допомоги Україні. Є навіть ультраліва Сара Вагенкнехт, яка там взагалі говорить, що треба там знову ж таки прийняти якісь максимально репресивні рішення щодо України і так далі. Я б на це не звертав увагу, тому що завжди є такі маргінальні партії, вони не мають суттєвого електорального впливу, вони завжди на хайпі спробують там затриматись десь на рівні 2-3, ну, в залежності від бар'єру, да, через який їм треба пройти, щоб бути в парламенті. Ну, це вони заробляють гроші на хайпу, да. Безумовно, це не має ніякого відношення до того, що буде реально насправді відбуватися. Стратегічно, дивіться, стратегічно європейські країни чітко поважають будь-які, включно з Угорщиною, включно там з Румунією, з Польщею, поважають суверенні права інших країн, тому що це 21-е сторіччя. Немає там жодного сумніву в цьому. Єдина країна, яка сьогодні ламає правила на європейському континенті, це Російська Федерація. І вона буде претендувати на знищення суб'єктності і суверенітету не тільки Україні. Вона про це відверто заявляє. Вона буде претендувати на атаку країн Балтії, тому що вважає, що це територія її впливу обов'язкового, тому що це вихід, дивіться, це чисто прагматично все, тому що це вихід до акваторії Балтійського моря і контроль над Північною Європою. Це дуже для них важливо. Так само вони будуть вважати за необхідне втручатись в суверенні суб'єктні там позиції, наприклад, Молдови. Ну, це ж зрозуміло, це акваторія Чорного моря, знову ж таки, вони хочуть, ну, мається на увазі не безпосередньо Молдова акваторія, але має на увазі цей регіон, південний регіон. Для Росії це все територія її домінування. Російська Федерація, ще раз підкреслюю, на відміну від інших держав, Російська Федерація жодного разу в своїй історії не інвестувала в розвиток самої своєї території. Да? Тобто вона не інвестувала в технологічний прогрес, в там прогрес якості життя і так далі. Російська Федерація – це такий завжди одного і того ж типу табір трудовий і завжди експансія. Вони завжди хочуть прийти і десь домінувати. Це люди, які не можуть облаштувати місце, де вони живуть. Вони хочуть прийти на чиєсь облаштоване місце, пограбувати його, повернутися до себе і чекати, поки ви знову облаштуєтесь там, накопичите якогось ресурсу, знову прийти пограбувати вас і знову відійти до себе свої такі, ну, абсолютно непридатні до нормального життя умови. Це і є сутність Російської Федерації. І вони ще хочуть при цьому домінувати за рахунок накопичення зброї, за рахунок тієї ж зброї масового ураження. Вони хочуть приходити і поводити себе як Лавров, абсолютно неінтелектуальна людина, ви ж бачите, да, в нього там з російською мовою. І для мене це загадково. Для мене загадково, що вони навіть не вміють володіти російською мовою. Да? В них немає словарного запасу, словникового запасу. Вони нічого не розуміють і так далі. Але вони хочуть себе поводити знахабніло на трибунах, наприклад, Радбезу ООН. Ну і говорити, або ви виконуєте наші умови, або ми там будемо робити якусь ескалацію і так далі. От з цим треба закінчувати. І дивіться, як тільки закінчується ера панування Російської Федерації на певний час, тому що вони знову ж таки не перебудуються. От дивіться, вони сьогодні програють війну 10, 20, 30 років, в них знову з'являється там чорносотенний лідер, який буде казати, треба побудувати велику Росію, треба встати з колін, треба, як це, напомнити, що ми здесь главні. У них це буде постійно. Чому? Тому що вони, ще раз підкреслюю, ніколи не інвестують в саморозвиток як такий.
Але в нас за ці 30 років буде зовсім інша конфігурація в Європі. Буде набагато менше оцих маргінальних ультраправих, ультралівих партій. Буде набагато менше протестних настроїв. Ну, є інша там проблема міграційна, але це окрема тема, да? Так звана політика мультикультуралізму, яка привела до дуже трагічних наслідків в Європі. Але це інша тема. Росія тут приймає участь тільки як донор, спонсор того, щоб цього цієї проблеми було більше. Але буде набагато більш спокійні можливості врегулювати низку складних, в тому числі для Європи, питань. І Україна, до речі, буде приймати в цьому ці регуляції безпосередню участь, активну участь. Крім того, Україна буде відігравати дуже важливу роль з точки зору гарантування безпеки для країн демократії не тільки на європейському континенті. Давайте тоді до того, на що дійсно варто звертати увагу. Знову ж таки, Вікторія Нуланд, перебуваючи в Україні, сказала, що в 2024 році Україна доб'ється великих успіхів і Путіна чекають сюрпризи на полі бою. Але в цей же самий час ми тут говоримо все частіше про те, що маємо певний дефіцит зброї і дефіцит снарядів. Зокрема, що там не знаю, на певних напрямках вони вже відчуваються, і про це вже сказав міністр оборони Умеров. І хотілося би побачити той мільйон обіцяних боєприпасів набагато раніше, тому що він нам треба вже на вчора, на позавчора і на півроку раніше, чекати ми його не можемо. Ну і, власне, з однієї сторони є Вікторія Нуланд, яка каже про те, що сюрпризи для Путіна будуть, а рік буде вдалим. З іншої сторони є Міністерство оборони, зокрема, яке говорить про те, що ми відчуваємо певний брак боєприпасів. І ще з однієї сторони є, наприклад, інтерв'ю очільника ГУР Кирила Буданова, який каже, що зараз їхній контрнаступ завершиться, або ж наступ завершиться, та і тоді вже Україна піде в наступ. І отут, якби ми не розуміємо, в якій точці ми зараз знаходимося. Ми вже щось маємо, чим організовувати сюрпризи, нам не вистачає боєприпасів, чи ми вже готуємося до нового наступу, враховуючи те, що слово «наступ», я думаю, в українців воно трохи визиває таке роздраження, пам'ятаючи літню кампанію. Одне не відміняє інше. Безумовно, пані Нуланд абсолютно права, і вона приїхала, подивилась. Це дуже важливо, щоб до нас приїздили, дивилися, що відбувається, і приймали відповідні рішення, вже коли повертається до себе додому. Це очевидно. Щодо постачання зброї, пан Умєров також правий. Ми з вами знаємо, що є певні дефіцити, перш за все снарядні дефіцити. Безумовно, хотілося б мати більше, особливо більше мати дальнобійних ракет. Я думаю, що ці дефіцити будуть якось вирішуватись. Якось, чому я говорю слово якось, тому що щось буде виготовлятись в нас, збільшуватись, масштабувати, щось буде масштабуватись в спільних виробництвах з нашими партнерами. Щось буде додатково постачатись, тому що, ще раз підкреслю, в Європі чітко усвідомлює, що необхідно суттєво збільшувати виробництво зброї. Такого амуніційного характеру, перш за все, снаряди і ракети, ну і дрони, ну і реби, да? І так далі. Це все буде збільшуватись. На даному етапі, безумовно, є певні дефіцити. Тобто одне не відміняє інше. Щодо наступу і не наступу, а я не думаю, що треба боятися слова «наступ». Так. Є певний негативний осад, да? Ну, з точки зору того, що відбувалося в 23-му році. Так, були певні тактичні помилки. Про це, до речі, військове і політично-військове керівництво говорить. Це не проблема, це ж війна. Дивіться, це не лінійна якась подія. Ну, тобто, проти нас не воює якась маленька країна, в якої там обмежений ресурс. Проти нас воює Російська Федерація, яку вважали дійсно масштабною країною з величезним ВПК. Російська Федерація накопичила великий обсяг зброї. Російська Федерація сьогодні на війну в Україні витрачає, ну, просто все, що вона може там знайти. Вони 42% федерального бюджету зробили мілітарним, а я думаю, що і більше. Це тільки прямі асигнування на війну, да? А там опосередковані, там регіональні асигнування, це набагато більший бюджет. І оце треба все зламати. Для цього потрібна об'єднана, скажімо так, об'єднана економіка країн Європи, яка має допомагати українській економіці, да? І об'єднані військові виробництва. Тоді так. Все це має бути паритетно збільшено, постачання мається на увазі окремих видів зброї. Крім того, для того, щоб вирішити питання кількості, ти не можеш воювати кількісно проти Російської Федерації, ти можеш воювати якістю тих чи інших управлінських і технологічних рішень. Оце важливо. Ну і якщо ми говоримо про пана Буданова, він абсолютно правий. Він абсолютно правий в чому?
Ми не можемо, якщо ми хочемо реалізувати свої стратегічні цілі, а стратегічні цілі – це програш Російської Федерації, ми не можемо знаходитись постійно тільки в обороні. Так, мені подобається концепція, давайте ви зайдете в стратегічну оборону. Я задаю завжди питання, а стратегічна оборона України, накопичення ресурсу, резерву і так далі, навчання, це буде означати, що Російська Федерація в цей час буде собі лежати на дивані і чекати, поки ми накопичимо ресурс і підемо, наваляємо їм. Ну це ж нонсенс. Що буде робити Російська Федерація? Так само накопичувати ресурс, так само провокувати на тих чи інших напрямках, атакувати на тих чи інших напрямках, збільшувати виробництво ракет, атакувати ракетами, дронами і так далі. Тобто стратегія має бути абсолютно конкретна, про що говорить пан Буданов. З одного боку, виснаження на певних напрямках, що відбувається сьогодні на Донецькому напрямку, дуже ефективно. Я не буду там деталі розбирати, це з військовими треба говорити конкретно, да, про оперативно-тактичні дані, які ми маємо з цього напрямку. Але між тим, там іде виснаження, Росія там все концентрує, немає ніякого просування, щоб не говорили росіяни, не мають вони ніякого суттєвого просування, м'яко кажучи, і безумовно там іде масштабне знищення російських спроможностей. З іншого боку, пан Буданов говорить про те, що ми маємо активно атакувати на різних напрямках, для того, щоб, по-перше, Росія не могла сконцентруватись, Росія постійно шукала можливість кудись підвозити резерви. Для того, щоб, знову ж таки, обвалити цю можливість, треба дальнобійні ракети, які будуть атакувати логістику російську і так далі. Це план. Це план, який чітко має фіксувати, що ми не можемо стагнувати війну як таку. Ну, тобто, знаходитись в одній тій ж точці постійно. І тому потрібно змінювати і тактику. Стратегія незмінна, ще раз підкреслюю, а оперативно-тактичні рішення мають мінятися відповідно до кількості зброї, до можливості цієї зброї використовувати для знищення там логістичних маршрутів чи накопичених резервів Російської Федерації. Ну і так само вони мають бути неочікувані для Росії. Оце головне. Росія лінійно воює, да? Вона накопичує резерв на одному напрямку і на цьому напрямку постійно йде. І так далі. А треба зробити для неї неможливість прогнозувати, що буде робити Україна. Тоді я спитаю інакше. Те, що Кирило Буданов розказував про плани ГУР в Криму, про роботу в тилу ворога і так далі, це одна історія. А те, що пан Кирило Буданов коментує наступ України, чи говориться зараз про те, що Кирило Буданов стане наступним головнокомандувачем Збройних сил України? Це точно не до мене питання. Я виходжу з прагматичних позицій. Для мене війна – це війна, політичного процесу немає. Все, що стосується тих кадрових рішень, будь-яких своєчасних чи яких інших рішень, це все до безпосередньо вертикалі Верховного Головнокомандувача. Я хочу, щоб ми з вами зрозуміли. Дивіться, відповідальність стратегічна за війну – це Верховний Головнокомандувач. Безпосередня лінія підпорядкування його, він призначає менеджерів операційних, вибачте за знову ж таки порівняння, операційних менеджерів війни. Особисто, це не виборні посади, це не політичні посади і так далі. Виходячи з необхідності реалізації стратегічної цілі, да, йому потрібні оперативно-тактичні рішення, йому потрібне оперативно-тактичне розуміння того, що ми робимо завтра, післязавтра і так далі. Але ще раз підкреслюю, це його безпосередньо вертикаль. Я взагалі не розумію ці всі політизації, спекуляції, навколо хтось буде, не буде і так далі. Пан Буданов говорить з точки зору військової розвідки. Що він бачить сьогодні? Це супер. Він абсолютно актуальну інформацію має, він розуміє, що робить Російська Федерація, він аналізує дії Російської Федерації, він аналізує резерв Російської Федерації з точки зору кількості, якості і так далі. І так само він прогнозує з військової точки зору, як розвідник, що може робити Україна з точки зору протидії Російської Федерації. Це оптимальна поведінка керівника військової розвідки, як такої. Президент може приймати будь-які кадрові рішення, ще раз підкреслюю, в рамках його вертикалі безпосередньої, без політики. Я хотів би, щоб ми все ж таки, знаєте, от на цьому етапі війни зрозуміли, війна – це не політика. Війна – це не про те, хто комусь подобається чи не подобається. Війна – це про результати тут і зараз. Є результати. Якщо ці результати є, як вони можуть бути далі реалізовані з точки зору, що Російська Федерація безпосередньо устами Путіна заявляє. Ви знаєте, ми будемо продовжувати вас атакувати, тому що хочемо відтягнути лінію фронту подалі від мирних, я тут хочу підкреслити, від мирних російських міст, які ви там атакуєте і так далі. Тобто
Путін заявляє, що війна буде продовжуватись в масштабному вигляді. Нам з вами треба отримати наступні операційні відповіді. Як ми будемо витискати на тому чи іншому напрямку Російську Федерацію? Як ми будемо знищувати великий обсяг російської техніки і мобілізованих? Як будуть це все розуміти наші партнери з точки зору конкретних, через те, не стратегічних, а оперативно-тактичних завдань? Ну, те, що можна буде їм пояснювати, показувати і так далі. Хто це буде виконувати? Які ми будемо вносити корективи, якщо щось буде йти не так? Ви тільки що сказали про 23-й рік. Якщо щось іде не так? І так далі. От на ці питання треба отримати відповіді. І тому я ще раз підкреслюю, або війна, або війна – це політика, тоді не треба взагалі говорити про те, що в України є якийсь шанс. Чому питаю? Тому що ви знаєте, як наше джерело в Офісі Президента. Тому що тут CNN пише про те, що Зеленський звільнить Залужного цього тижня. І за даними видання, нібито пана Залужного викликали на зустріч в Офіс Президента в понеділок, повідомили про звільнення. Однак з джерел CNN кажуть, що указ президента про відставку Залужного очікується до кінця цього тижня. Тому я ж кажу, ви як наше джерело в Офісі Президента. Да, давайте зафіксуємо. Я взагалі вважаю, що прогнозування, політизація цього процесу – це вкрай негативне явище. Буде факт чи не буде факту? Проговорили. Ми з вами вже там разів за 10 обговорювали відставки, не відставки. Друга складова. Третя складова. Ще раз. Ми маємо обговорювати, не подобається нам хтось чи не подобається, обговорювати результативність тих чи інших дій з урахуванням війни як такої. Це, знову ж таки, це ж конкретні смерті, конкретні втрати і конкретне просування чи не просування кудись і так далі. Четверта складова. Президент постійно має спілкування, постійно, щоденне спілкування з військовими, включно із головнокомандуючим, із Генеральним штабом, із керівниками оперативно-тактичних напрямків і так далі, і тому подібне. Я не бачу тут новини. Знову ж таки, я раджу всім прагматично підходити. Війна, Верховний головнокомандуючий, його вертикаль приймає рішення, не приймає рішення, але відповідно, як тільки рішення прийняте, він виходить і про це говорить. Президент нас постійно на комунікації, він постійно спілкується з суспільством, пояснюючи мотиви своїх дій, чи там своїх рішень і так далі, і тому подібне. Але ми маємо виходити з того, 2 роки війни, маємо виходити, які цілі далі, як далі війна буде розвиватись, які будемо мати під це ресурси, чи зможемо ми зламати, провалити лінію фронту, повертаючись до початку нашої з вами розмови. Єдиний спосіб покарати Росію за всі військові злочини – це програш Російської Федерації. Інших способів не існує. Ні дипломатичні, ні санкційні, ні інформаційні. Все це не буде мати жодного впливу на той тип Росії, яку ми сьогодні бачимо. Як тільки вона отримає 1, 2, 3 тактичних суттєвих поразок, тоді будемо мати шанс, щоб ця Росія перестала існувати в такому вигляді. Наостанок нашої розмови прилетіла новина від Шарля Мішелі, який написав про те, що усі 27 лідерів погодили додатковий пакет підтримки для України в розмірі 50 мільярдів євро у рамках бюджету ЄС. І, власне, це забезпечує стабільне, довгострокове, передбачуване фінансування для України. Бачите, ми ж з вами якраз по ходу ефіру про це говорили, що це буде обов'язкове. Чому? Тому що, я ще раз підкреслюю, природа політичних відносин і в Європі, і в демократичному світі суттєво змінилась. Всі розуміють ризики, всі розуміють вагу і сьогоднішню роль України, і тому і фінансування військове, і фінансування макрофінансове буде обов'язково включено з фінансуванням з боку Сполучених Штатів. Питання в тому, що ми для себе маємо вирішити в рамках стратегії, а в нас вона може бути тільки одна – деокупація наших територій і обов'язковий програш, воєнний програш Російської Федерації, які тактично-оперативні заходи ми робимо, і це якраз таки відсилає нас до слів Буданова, те, що я бачу. І це позитивно. Наша розвідка добре прогнозує, що треба робити, куди треба рухатись, як будуть розвиватись події. Це говорить про те, що все ж таки ми розуміємо, на якому етапі війни ми знаходимося, що треба робити і як це треба робити. І я думаю, що і президент це прекрасно розуміє. Але, наскільки я розумію, ці 50 мільярдів, вони не будуть виділені одномоментно, одночасно, вони будуть виділятися певними траншами. І на що будуть використані ці гроші? Це на підтримку армії, на підтримку бюджету? Ні. Макрофінанс. Це підтримка економіки як такої, щоб держава могла виконувати всі свої соціальні, там, бюджетні зобов'язання. Да? Ну, тобто це
Так, безумовно, це транші. Це вже до міністра фінансів. Він може розписати цю програму, показати, на що і як ці гроші будуть використовуватись. Ще раз, враховуючи те, що ми з вами втратили частину нашої економіки, частину наших транзитивних можливостей. І, безумовно, нам треба, враховуючи кількість соціальних програм, соціальне навантаження на державу, треба чітко розуміти, яке в нас буде фінансування з урахуванням дефіциту нашого бюджету. У нас є певний дефіцит, ви ж розумієте, да? Є частина грошей, величезна там левова частка грошей, яка йде на фінансування армії. Це ми самі фінансуємо і за заробітні плати в армії, і соціальні трансферти, і виплати, і так далі, і тому подібне. А є ще ж низка соціальних зобов'язань держави, які треба виконувати. І якраз на оці необхідності буде направлена ця допомога. І це стабілізує з вами макрофінансову ситуацію. Це точно гарантує, що не буде ніяких там коливань суттєвих курсів, якихось там обвальних невиплат, чогось і так далі. Це точно стабілізує нам на 4 роки, як мінімум, да, ситуацію з урахуванням того, що далі буде відбуватися в рамках війни. Я так розумію, що це до питання, знову ж таки, зарплат бюджетникам і пенсій. В тому числі пенсії, і зарплати бюджетникам, інші виплати, соціальні виплати і так далі, і тому подібне. Пане Михайле, тоді ще спитаю вас ваші думки стосовно нового закону про мобілізацію, закону проєкту, тому що він буде ще на етапі ухвалення, буде змінюватися, можливо, до невпізнаваності, і там можуть бути внесено ще певна кількість правок, але тим не менше. Питання, яке я напередодні ставила Ярославу Юрчишину, питання, яке я ставила і нашим захисникам, які зараз знаходяться на лінії фронту, питання, яке поставлю і вам. Ваша думка, чи мають все ж таки всі чоловіки знаходитися на лінії фронту? Тому що, ну, знову таки, тема, яка періодично виникає в інформаційному просторі України, про те, що якщо ти чоловік в тилу, значить вдягни спідницю і знаходься тут. Це неправильна позиція. Ідеального світу не буває. Не всі чоловіки однаково сприймають війну як таку. Хтось дійсно абсолютно щиро налаштований на те, щоб знищувати ворога безпосередньо на лінії фронту. Хтось готовий працювати, виплачувати податки і так далі, тому подібне. Треба до цього відноситися, як будь-яка демократична країна. У кожного буде своє рішення. Так, мобілізація – це тяжкий процес. В нас вона буде набагато, вона буде інакше виглядати, ніж в будь-якій європейській країні. Мається на увазі, все ж таки, ми більше заточені на те, щоб захищати свою країну. Я не хочу там ображати нікого, але це точно соціологія показує, що Україна – це єдина країна в Європі, яка може протистояти Російській Федерації. Але між тим, ще раз підкреслюю, закон про мобілізацію треба модернізувати. Він має відповідати вимогам війни якого, того типу, яку ми сьогодні маємо. Це велика, довготривала, масштабна війна. Він має бути більш справедливим з урахуванням того, що треба чітко зафіксувати проблеми демобілізації, проблеми ротації, проблеми навчання, тренування і так далі. Зафіксувати спосіб відправки тих же повісток, да, і так далі, тому подібне. Ну, тобто регламентувати функції ТЦК, то може, щоб не було в нас у цих інформаційних, да, таких невеликі епізоди, але вони масштабуються російською пропагандою дуже активно, що на вулиці там когось затримують і так далі. Все це треба упорядити для того, щоб це виглядало юридично пристойно і так далі. Буде подобатись закон про мобілізацію Україні? Ні, не буде. Чому? Тому що це війна, вона не подобається, це мобілізація, вона не подобається. Але чи може країна обійтись без мобілізації? Ні, не може. Чи будуть всі на передньому краї? Ні, не будуть. І президент про це говорив дуже чітко. Я хочу, щоб ми не забували про цю формулу. Один воює, але для того, щоб він мав можливості воювати, 5-6 мають працювати і платити податки. Для того, щоб можна було утримувати амуніція, забезпечення, виплати і так далі одного військового. Війна – це і економіка, не забуваємо. Тому, безумовно, всі не будуть на передньому краї. І я б з повагою ставився до тих людей, які працюють в тилу, але ефективно працюють, платять багато податків і інвестують в перемогу. Про тих, хто знаходиться в полоні, давайте ще кілька слів, тому що напередодні та відбувся один із наймасштабніших, а може наймасштабніший обмін полоненими. Тим не менше, в тому списку, як кажуть, не було тих, кого хотіли поміняти, коли відбулася
Ну, от, не знаєш, як сказати, трагедія чи ситуація з Іл-76, враховуючи той момент, що ми не знаємо, чи були на тому борту наші хлопці, чи були на тому борту полонені. І, власне, 900 бійців Азову і досі знаходяться в полоні. Я так розумію, що з ними найбільша проблема на обмін, тому що з цієї сторони їх не хочуть віддавати. Тим не менше, тобто перелік якийсь є, кого ми мали би поміняти тоді і кого нам не віддають, але що з ними, я так розумію, ми не знаємо. Давайте обережно говорити про обмін. Да, обережно говорити про обмін – це складний процес. Ми ж розуміємо, з ким ми воюємо, і хто не дотримується тих чи інших конвенцій щодо обходження з військовополоненими, тому будемо обережно. Є багато країн, ну не багато, є низка країн, які готові виконувати посередницькі функції, завдячуючи цьому можна все ж таки певні обмінні процеси проводити. Друга складова – ми з вами точно не знаємо, не тільки ми з вами, а взагалі ніхто не знає, що було на борту, хто був на борту Іл-76. І, безумовно, ми не можемо сказати, були там люди чи не були, які мали були б обмінені і так далі. Але між тим процес обміну йде не дуже швидко, як би нам хотілося, але за кожного країна бореться, штаб, координаційний штаб працює, є багато різних майданчиків, де проходять переговори, є різні списки, люди в цих списках, практично все, що ми можемо ідентифікувати, знову ж таки, воно знаходиться в цих списках, я маю на увазі, люди знаходяться в цих списках і так далі. Я думаю, що обміни будуть іти і бажано було б нам все ж таки вірити в те, що Росію дотиснемо військовим шляхом, а це приведе до зовсім інших, в тому числі, обмінних процесів. Щодо Азову, поки все складно, так розумієте? Складно, але знову ж таки цим процесом також займаються, пробують обміняти. Подекуди є представники Азову в тих списках, які йдуть на обмін, міняються. Так, не в тій кількості, про які говорить пан Прокопенко, да, але безумовно це на такому всі військовополонені в актуальній увазі координаційного штабу. Про всіх говоримо, всіх хочемо забрати, тому що для нас вони точно не є людьми, які мають там підпадати під якісь там кримінальні провадження в Російській Федерації, тому що це не має відношення до України. От все, що Росія робить, це військовополонені. Якщо є можливість їх обміняти, їх треба обміняти. Але, я ще раз підкреслю, це ж Росія. Да? Росія не дотримується конвенції. Пане Михайле, я дякую вам на тому за коментарі, за роз'яснення, за спілкування. Кажу вам до наступних зустрічей і традиційно слава Україні. Дякую. Героям слава. І смерть тим клятим ворогам нашим. Дякую вам, що дивилися нас до кінця, за ваші вподобайки, коментарі. Підписуйтесь на YouTube-канал 24-го каналу, на YouTube-канал пана Михайла Подоляка, радник глави Офісу Президента, був з нами на зв'язку цієї години. Кажу вам, бережіть себе і до наступних зустрічей. Побачимося. Па-па.